І правляча партія Угорщини Фідес внесла до парламенту резолюцію із закликом не підтримувати початок переговорів щодо вступу України до ЄС. Політсила Віктора Орбана наголошує, що цей процес має ґрунтуватися на консенсусі між всіма членами Євросоюзу, а такого на сьогодні немає. Як зазначає агентство Reuters, Орбан посилює тиск на Брюссель напередодні вирішального саміту ЄС, який відбудеться наступного тижня і на якому мають розглядати питання про початок переговорів про вступ України до Євросоюзу.